Так, вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-канала. У нас сьогодні на огляді слідуюча монетка, що випустила Нацбанк України. Ювілейна монетка Пелдалеймон Куліш. Монетка з недрагоцінного металу, присвячена у нас видатній особистості України. Ось. І Нацбанк вирішив випустити Пелдалеймона Куліш. Так, хто там не підписався на канал, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, а ми розпочнемо. Пелдалеймон, дата введення 22.07.2019 року. Серія видатних особистостей України, номінал 2 гривні, роздрібна ціна 41 гривня. Так вона і по нас банки продається. Тираж 35 тисяч штук, дуже великий тираж, діаметр 31 мм, вага 12,8. Якість карбування спеціальний антициркулейтед. Гурт рифльоний, Нейзельберг. Ось. Така ось у нас монетка. Можу сказати, тираж здоровий. Ціна на неї не сильно буде рости. Ось. В Ощаді замовляю дві монетки. Може комусь знайомих потрібно буде. Може хтось не замовив. Так, опис монетки присвячений відомому письменнику, публіцисту, етнографу, історику, літературному критику, перекладачеві, громадському діячу Пантелеймону Олександровичу Кулішу. Куліш – одна з найколоритніших постатей свого часу в українській літературі. Він – автор фонетичного правопису, який став основою устатизованого сучасного українського правопису, першого українського історичного роману «Чорна Рада», батько українського художнього перекладу. Переклад дав твори Шекспіра, Байрона, Гейна, Гете, Шилера. Першим переклав Біблію українською мовою. От так от. Проводив активну діяльність щодо формування в суспільстві свідомості переконання про життєву необхідність розвитку національної літератури української мови без нормального функціонування, якої на всіх рівнях поступ нації неможливий. Ось так от коротка характеристика про діяча Пантелеймона Куліша, якому була присвячена ця монетка, який війшов в історію України. Як ви чули, то першу перевів Біблію на українську мову першим. Ось. Так, давайте про монетку. На аверсі монети розташовано вгору ліворуч малий державний герб, під яким напис «Україна», 2 гривні і рік 2019. Так, ліворуч на дзеркальному тлі та логотип банкнотно-монетного двору, Національний банк України, знизу. Так, праворуч вишитий рушник та цитата з Кулішового листа до дружини Ганни Барвінок. Зовсім інша була б річ, якби ми єдиними устами і єдиними серцем трудились над пробудженням суспільно-національної свідомості в Україні. Як доречні ці зараз слова. Так, гурт у нас рифлений. Монетки нетрагоцінного металу, ще раз нагадую. Так, на аверсі монети зображено портрет Пантелеймона Куліша, ліворуч від якого літера алфавіту, праворуч напис про Київ життя,
1819-1897 рок та Пантелеймон Куліш. Ну, в принципі, ось такий ось у нас короткий огляд монетки. Кому потрібна друга монетка, то не встиг замовити, то вважає свою колекцію. Напишіть коментарі. Монетка поїде до вас. Домовився за ціною. Ну, ціна недорога, зразу кажу. Тираж дуже великий. Мало хто збирає монетки. Є такі, що збирають всі, то вони, в принципі, прибавлять всі. А мало хто збирає їх. Багато хто збирає їх по серіям. Мало хто збирає серії видатні особи. Їх дуже багато. Ось на цьому будемо завершувати наше відео. Хто не підписався, підписуйся. Лайкоськи не забувайте, колокольчики кляпати. Ось, буде ще багато відео. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей, всім пока.